Сфері послуг дозволили працювати, а чим ми гірші? З таким питанням під Кабінет міністрів з'їхалися близько сотні перевізників та пасажирів з усієї країни. Вимога – розблокувати роботу галузі, яка, на думку активістів, поверне більшості людей роботу та запустить економіку держави. Деталі – в нашого київського кореспондента Вадима Коробенка. 400 мільйонів гривень. Саме такі шалені втрати від простою нараховують підприємці для всієї галузі транспортних перевезень. З початком карантину вони продовжують сплачувати податки та утримувати персонал. Однак, кажуть, працювати й надалі в мінус не мають ані сил, ані бажання. Мої особисті збитки не менше десь 20 тисяч доларів за цей період. Це тих чистих грошей, які я відверто точно вже втратив. На сьогоднішній день закрили одну з найвеликих галузей економіки. Я ще раз повторю, що більше 400 мільйонів гривень – це ті втрати, які понесла зараз галузь серед перевезень. Їх нам ніколи ніхто не поверне. Транспортні перевезення не припинилися, а перейшли у тінь, скаржаться активісти. Олег має представницький автопарк та обслуговує чи не весь Лисенський район Черкащини. Проте зараз, як ніколи, чоловік близький до банкрутства. Зараз стоїть 19 автобусів, вже 2 місяці. Працівники дзвонять, водителі, слісаря дзвонять і питають, коли ми виходимо на роботу. Нема зарплати, нема чим кормити дітей. У пасажирів хоч і свої клопоти, але вимоги спільні. Скаржаться, влада перерізала транспортну артерію і у тому числі унеможливила догляд за тими, хто перебуває в зоні ризику. Я не можу доїхати до батьків, тому що стоїть весь транспорт. Ні добратися, ні батьки не можуть приїхати, ні я не можу добратися до батьків. Я прийшов, щоб возобновили хоча б перевозки пасажирів. Перевізники готові хоч завтра запустити свої маршрути. При цьому враховуватимуть усі карантинні обмеження, зокрема вимір температури пасажирів та водіїв, масковий режим та регулярну дезінфекцію транспорту. Міністр інфраструктури Владислав Криклій запевняє, розуміє ситуацію та обіцяє розблокувати роботу, однак точної дати не називає. Це відбудеться не завтра. Наразі ця рамка там нами запропонована там періодичність цих там 3 етапи, які фактично там накладаються на цих 5 етапах, які раніше були презентовані прем'єр-міністром і урядом. І вони там починаючи з 3-го там міжміський, потім там і останнім там буде власне вже міжнародні різні напрямки. Але ці всі речі ми ще маємо додатково з Міністерством охорони здоров'я узгодити. Протестувальники декларують, їм відступати нікуди. Тож, якщо влада не піде на поступки вже найближчим часом, вони готові до рішучих дій. Просто з перевізниками, скоріш за все, вийдемо на великі автошляхи, там Одеська, ЧОП, траса, там Харків, і просто будемо перекривати. Якщо нас Шмигаль з владою там не почує. Вадим Коробенко, Сергій Салій та Владислав Казаков, Київське бюро телеканалу Д1.